Якщо будиночок маленький, 6 на 8, буде не гіперінерційна з цегли? Дякую за запитання, Володимир. Друзі, наші нормативи не нормують, на жаль, цей показник. Ну, він косвенний. Він там десь інерційність, а нормуються лише підлоги, тому що ми по ній ходимо. От, і то це не стосується підлог з підігрівом. Лише без підігріву. Я не знаю, доживу ли я до того часу, коли інерційність зайде в нормативи і стане обов'язковим для будинків з природньою вентиляцією. Якщо це станеться, знайте. Першопроходцем був Олександр Васильович. Так, саме я це популяризую, зводжу це в одну систему і показую вам взаємозв'язок. Я вам кажу, як людина, котра вже багато років в цьому, пан Володимир, що не буде зайвим. Не буде. Справа у тому, що інерційність будинку ми можемо з вами регулювати. Так. Як? Дуже просто. Перше. Наприклад, ви можете використати повнотілу цеглу, або можете використати цеглу 2НФ, так, ще ліву. Так, там глини в два рази менше. Так, вона в два рази менше інерційна. Нормально? Нормально. Тобто, якщо у вас на фасаді велика товщина утеплювача, вам не потрібна повнотіла цегла. Достатньо взяти 2НФ. Тому що при товщині утеплювача в Україні 15, 20 і більше сантиметрів, цегла повністю йде в теплу зону. Там на стикі пінопласт цегла плюс 14, плюс 15 градусів. Тобто вона всім своїм об'ємом працює на інерційність будинку. І тому вона може бути зайвою. І так, друзі, інерційність може бути зайвою. Коли вона зайва? Коли, наприклад, влітку ви думаєте над тим, а не включити ли мені опалення? Тому що за вечір стіни остивають і навіть за день не встигають нагорітися. Оце і є інерційна, зайва інерційність. Ми можемо її порахувати. Так, ми можемо її порахувати. І в онлайн-калькуляторі Kadi Pro, котрий я вам показував на інших вебінарах, в принципі, інерційність там рахується. Чому вона повинна бути рівнятися? А цього я вам не скажу. Я знаю. Але я знаю емпірично. Ісходячи із досвіду. Немає досліджень, немає нормативів. Це не нормується. Тому, як професійний будівельник, я не можу озвучувати це. Ну, тому що це не професійно. Але, як людина, котра сама проєктує, будує і живе в інерційному будинку, я можу якби орієнтуватися на те, що я знаю. Але я кажу вам, що це можна регулювати. Далі, якщо ви, наприклад, вже придбали повнотілу цеглу, ми можемо зменшити інерційність цієї стіни. Так, ми можемо зменшити. Як? Наприклад, покласти на теплий розчин. Так, використати, наприклад, додайте 15-20% перліту в розчин, і таким чином ви зменшите інерційність стінки. Так, ще один варіант зменшення, наприклад, поштукатурити внутрішні стіни теплою штукатуркою з додаванням того ж перліту. Наприклад, це те, що зроблено у мене. Чому я зменшував інерційність? Тому що цей будинок проєктувався і будувався як будинок періодичного проживання. І якщо я тут не живу, але хочу приїхати, я через інтернет включаю котел, котрий у мене управляється через інтернет, а інтернет у мене є, бо в мене є резервне живлення з 19-го року. От, тому вмикаю опалення, і будинок нагрівається швидше. Це ще один показник, чому нам треба вміти регулювати інерційність. Тобто, коли будинок періодичного проживання, зайва інерційність нам не потрібна. Тому що ми будинок розігріли, але коли ми з нього поїдемо, вимкнемо опалення, все тепло, що потрапило в стіни, піде у повітря. А це наші гроші. Зрозуміло? Тому інерційність будинку треба обирати, ісходячи із того, як ви збираєтесь експлуатувати цей будинок. Якщо це будинок постійного проживання, де опалення є постійно, інерційність – це плюс, але є межа верхня, котру краще не переступати.
Якщо у вас це будинок періодичного проживання, тоді бажано зменшувати інерційність максимально. У нас так сталося, що в цьому будинку останні 2-3 роки я майже живу постійно. Тобто дуже багато вебінарів, ви бачите, я проводжу саме з цього будинку. Тобто, ну, в ньому жити комфортно постійно. Тому регулюємо до того рівня, котрий нам потрібен під експлуатацію вашого будинку.